В ніч з 11 на 12 січня 2024 року повітряні сили США і Великобританії завдали десятки ракетних ударів по військовим об'єктам хуситів в Ємені. За декілька місяців до цього хуситські бойовики за підтримки Ірану почали атакувати цивільні вантажні кораблі в Аденській затоці і Червоному морі, що унеможливило вільне судноплавство – священий закон сучасного світопорядку, який і так вже тримається на волосині. В цьому відео ви дізнаєтесь про те, як зародився рух хуситів, що спричинило його радикалізацію і як вони змогли захопити владу в 30-мільйонній країні. Малоосвічені араби, одягнені в лахміття і з автоматами Калашнікова в руках. Напевно, саме така асоціація виникне у вас при згадці хуситів. Однак починалось все зовсім інакше. Хусити виникли як поміркований богословський рух, який проповідував толерантність. Віруюча молодь, перша організація хуситів, була заснована Мохаммедом Аль-Хуті або ж його братом Хусейном Аль-Хуті на початку 90-х років. Саме від їх прізвищ і з'явилась теперішня назва руху. Віруюча молодь засновувала шкільні клуби та літні табори, а їх метою було відродження зайдизму – одної з найстаріших течій в ісламі шиїцького толку. Зайдитів в країні приблизно 34% населення, а більша частина єменців – суніти. У період з 1994 по 1995 рік літні табори віруючої молоді відвідало від 15 до 20 тисяч учнів. Релігійний матеріал, серед іншого, включав лекції Саїда Насралла, лідера терористичної ліванської організації Хезболла. До речі, зверху посилання на випуск про Ліван. Проте втручання іноземних країн, особливо Сполучених Штатів, в справу Близького Сходу і ідеологічна загроза від Суннітської Саудівської Аравії радикалізували рух хуситів. Одним із тих, хто сприяв радикалізації молоді, був і сам лідер руху Хусейн Аль-Хуті. Коли сталося вторгнення американців в Ірак у 2003 році, хусити почали скандувати антиамериканські і антиєвропейські гасла в мечеті Аль-Салех після п'ятничної молитви. Це занепокоїло уряд, адже якщо вони можуть скандувати смерть Америці сьогодні, то можливо скандуватимуть смерть президенту Ємену завтра. У 2004 році Алі Абдалла Салех, президент країни, заарештував 800 прихильників віруючої молоді в місті Сана, столиці Ємену. Після цього він запросив їх ватажка Хусейна Аль-Хуті на зустріч, в якій останній відмовив. Натомість вже 18 червня Аль-Хуті розпочав повстання проти центрального уряду, яке завершилось його вбивством 10 вересня. Та все ж бойові дії тривали аж до 2010 року, допоки не була досягнена угода про припинення вогню. Дивовижним є те, що ані єменська армія з її авіацією, ані рейди Саудівської Аравії, яка підтримувала президента Ємену, не змогли придушити рух хуситів. Конфлікт спалахнув з новою силою з початком арабської весни на Близькому Сході, серії масових вуличних протестів і революцій в низці арабських країн. 27 січня 2011 року понад 16 тисяч протестувальників влаштували масштабну демонстрацію в Сані. Протести продовжувались місяцями і дуже швидко переросли в фатальні сутички. Країни Перської затоки намагались досягти миру між президентом та протестувальниками, але останні, і особливо хусити, відмовлялись від пропонованої угоди. Президент був змушений передати владу своєму віце-президенту і, зрештою, закінчити своє 33-річне правління. По мірі того, як тривала революція, хусити, підтримувані Іраном, встановлювали контроль над все більшою територією України. Станом на початок листопада вони контролювали дві єменські мухафази – Саада та Ель-Джауф, а також були близькі до захоплення третьої – Хаджа. Це дозволило б їм розпочати прямий напад на столицю Ємену. А в травні 2012 року повідомлялося, що хусити контролювали більшу частину мухафаз Саада, Ель-Джауф і Хаджа та отримали доступ до Червоного моря. На початок вересня 2014 року хусити контролювали частину столиці Ємену, включно з урядовими будівлями і радіостанцією. В той час, як їх контроль поширювався на решту території Сани, а також на інші міста, такі як містечко Рада, у них з'явився серйозний конкурент – Аль-Каїда. Останню підтримували Саудівська Аравія, оскільки країни Перської затоки вважали, що хусити прийняли допомогу від Ірану. Та зрештою 20 січня 2015 року хуситські повстанці захопили президентський палац.
Вони офіційно взяли під свій контроль уряд Ємену 6 лютого, розпустивши парламент і оголосивши свій революційний комітет єдиним діючим органом влади в країні. Саудівська Аравія не змогла це стерпіти. 26 березня 2015 року коаліція з 9 країн на чолі з Саудівською Аравією розпочали вторгнення в Ємен після запиту відстороненого від влади президента. А в плануванні вторгнення допомагали Сполучені Штати, Великобританія, Франція і Канада. Саме з того часу в Ємені і триває війна, в якій одну частину країни контролюють хусити, а іншу – сили, підтримувані Саудівською Аравією. Не дивлячись на це, хусити, які колись були аутсайдерами, тепер є одним із найстабільніших і організованіших соціальних і політичних рухів у Ємені. Вакуум влади, створений невизначеним перехідним періодом в країні, привернув багатьох молодих людей до цього руху. Багато з колишніх потужних партій, які тепер є дезорганізованими і з невизначеним баченням майбутнього, впали в немилість у громадськості, що зробило хуситів під новим ім'ям Ансар Аллах ще більш привабливими. Сьогодні ситуація в Ємені катастрофічна. За оцінками ООН, 60% із 377 тисяч смертей в Ємені за період з 2015 до початку 2022 року були спричинені голодом або відсутністю базових медичних послуг, а 2/3 населення потребують гуманітарної допомоги. І це в країні, де лише розвіданих запасів нафти 3 мільйони барелів. Майже вдвічі менше, ніж в сусідньому Омані. Та все ж достатньо, аби вивести більшість населення з бідності. Після захоплення влади хуситами, ВВП країни почав стрімко знижуватись. Останній відомий показник ВВП на душу населення – жалюгідних $702 у 2018 році. Тут нема що й порівнювати з Оманом. Тож більш ніж 32-мільйонне населення країни ще довго залишатиметься в безпросвітній, катастрофічній бідності, проживаючи буквально на покладах чорного золота на території суцільної пустелі, де немає навіть жодної річки. Однак серед усіх цих негативних новин можна знайти і щось позитивне. Ввечері 12 січня хусити помилково завдали ракетного удару по російському нафтовому танкеру. Але і тут не допрацювали. Обійшлося без жертв. Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український YouTube.